Романченко, друзі. Ну і номер 99. І знову непогана така передача. І перехоплення є, чи буде якесь продовження. І пас центр можна вирішувати, але ні. Поки що подано хвилину. І хвилини грубі, але все ж таки більше тактичний удар по воротах свою команду. Ну і є далі продовження. Може бути удар від судового. Судовий прострілює. Ігровий епізод, передача Білоконів. І удар по воротах є. І небезпечно було. Але Фарафонов, він може сам пройти. На Плахотнюка віддає Плахотнюк. Він вже один раз два удари по воротах. Що зробити у цій ситуації, плані, щоб не здогнати м'яч. Але все одно спроба непогана, перехоплення. Ще один удар. І знову боротьба. І що Петько перехоплює Білоконів на Петька. Петько повинен вирішувати удар. Тичка перир. Знову Тищенко, він може пробити сам. Чи буде удар по воротах? Ні. Зараз по воротах немає, і прострільна передача, і шанси під право прибирати та пробити, але ні удар по воротах, тичка парирує, який сейв вже. Спасибо. Продовження атаки, Фарафонов перехопив, є пас, чи все ж таки він намагався пробувати, чи на Петька відфолити. І порушення буде Плахотнюк, ставить корпус, і передача. Чиста боротьба, момент, і знову Білоконів підстав. Знову прострільна передача, боротьба. І головне не фолити перед удару коло. І ні, все ж таки. Нотація є продовжена. І знову ще одна продовження у коло. Помиляється удар, гол. 1-0 стає рахунок на користь колективу Сокол. Забувають вони м'яч, гол забуває Олександр Судовий на 23-й хвилині. Ну і все ж таки тут не розібралися гравці. Були карти між собою. Десь кабинці вони мали більш моменту. Ну а зараз все-таки Фарафонов б'є на свого гравця. Так-то. Перехоплення є. Достанув. І дарбово та гол! 2-0 стоїть рахунок на користь Соколу і забуває Ігор Безпалюк з вольової передачі Ярослава Доценка на 27-й хвилині. Ну і дійсно другий там Соколу. Там все-таки хто буде бути по воротах. Петько на дальню стійку віддавав передачу, мені здається. Більш-менш комфортну перевагу. Ну і можна грати. Петько, передача, ще от спробу. Ну і плюс вони мають 4, плюс ще і колектив Сокол має 4 фули, прошу вибачення, і потрібні. Два, може бути вихід, не чай з м'ячем, віддає пас в центр, є партнер, де містіці, і удар по воротах, 3-0 стає рахунок. І все, друзі, Сокол забиває третю, ну і дубль робить у цьому поєдинку Ігор Безпалюк, забиває на 32-й хвилині, і гольова передача знову не порушувати правила гравцям. Соколу є передача Білоконів, удар по воротах і стійку зовнішню помиляється, ну і розганяють атаку, що удар по воротах є, у коло парирує і Спалюк, передача в центр і знову, чи буде 4-0, друзі, передача стійка, який шанс, у коло, і ні, все таки не зав... І знову Городничук, момент, передача, але все ж таки ні, і обрізається дуже часто, і зараз це обрізка, і що передача? Плахотюк бореться до останнього, фінтить, намагається пройти. Білоконів б'є, і тичка парує. Дівка Формандов в епізодах не давав йому нічого зробити. Є удар по воротах, знову тичка парує. Так, Виталька має три порушення, перш ніж там минуло три хвилини, ну знову. Навіть другий тайм такий насичений на хвилині. Хоче розмінятися гравців Виталька, але продовження не ніяк. Сережа! Є запитання було по Самчук і гол! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! 0-4-0 стоїть рахунок. І Іван Самчук. Ти у Сокіл, вітаємо їх з перемогою. Гравцям колективу Black Alpha бажаємо успіху у наступних матчах, друзі.